Під звуки оркестру та у присутності Святого Миколая на Софійській площі у Києві урочисто засвітили вогні на головній ялинці країни. Яка вона цього року? Зараз побачимо на прямому зв'язку. І з нами Катерина Сривкова. Вітаю тебе, Катю. То як святкує столиця? Вітаю, Наталю. Свято на Софійській площі у самому розпалі. Тут зібралися тисячі людей. Задля безпеки рух транспорту частково обмежили. За порядком слідкують правоохоронці. Атмосфера тут неймовірно казкова. І 3 години тому Святий Миколай разом з очільником міста засвітив святкові вогні на головній ялинці країни. Як це було, зараз побачите. 3, 2. Вона чарівна, вона така гарна. Я б хотіла бачити різнобарвну ялинку, тому що вона така казкова, дитяча. Вона асоціюється з найкращими спогадами дитинства. Однак саме ця ялинка також прекрасна, тому що вона золота, вона світиться завжди і вона підходить до стилю Києва. Тематика цьогорічного святкового містечка – це казковий світ пригод Лоскунчика. Головна ялинка країни цьогоріч завишки понад 30 метрів. Вона натуральна, проте нецілісна. Її зібрали із гілочок сосни та ялиці. Прикрасили новорічну красуню іграшками у формі цукерок, гір на ялинці. Майже 1000, а ще понад 5 кілометрів золотих гірлянд. До того ж, довкола ялинки розгорнули сріблясті гірлянди у формі зірки. Уся конструкція, я маю на увазі саме ялинку, важить понад 100 тонн, ну а витратили на неї майже 3 мільйона гривень. 31,8 метра, діаметр знизу 10, пішло 400 сосни штук і десь 200-300 гілок. Ми тепер працюємо з лісництвами, і де в них йде просіка, де вони відбирають, вичищають дерева, ми забираємо ці гілки, і вони, бачите, нормально стають на годі. Мало того, ми їх ще потім переробимо на пілети, так що кругоборот. Крім того, тут працює новорічний ярмарок із подарунками, сувенірами та смаколиками. Любителі фотографуватися облаштували кілька яскравих фотозон, а ще розгорнули локацію із атракціонами. Сьогодні гостей свята ще кілька годин поспіль розважатиме святковий концерт. Ну а новорічні святкування на Софійській площі триватимуть до 13 січня. Наталю. Дякую, Катю. Катерина Сривкова стежить за святкуванням Дня Святого Миколая у центрі Києва.